Ужгородець Михайло Архангел завершив навчання в автошколі 10 червня. Каже, понад місяць не міг отримати водійське посвідчення і техпаспорт. За цей час його зупинили патрульні. Коли ми практикувалися нічкою з дружиною водінню, щоб не забути свої навики, нас зупинила поліція і попросила техпаспорт і посвідчення. І на наше зауваження, що нам не видали ще посвідчення, поліція сказала їм все рівно. Тому ми зібралися і у вівторок пішли вже в МРЕО і там, вибачте, вже вимагали свої посвідчення, тому що по закону вони нам мали дати в той же самий день. А взагалі в них на сайті пише до 5 робочих днів. Згідно зі статтею 126 і другою частиною передбачена відповідальність за те, що водій не має права керування транспортним засобом або передав керування транспортним засобом особі, яка не має на це права, у вигляді 3400 гривень. Патрульні поліцейські, виявляючи таких водіїв, притягають їх до адміністративної відповідальності. В Ужгородському сервісному центрі Михайлу повідомили, затримка через відсутність нових бланків. Можемо вам видати бланки тільки старого зразка. Ми сказали, нам уже все рівно, давайте нам бланки. Оплатили старі права, ми вже маємо права і можемо далі користуватися своїми навичками, які ми маємо, і використовувати транспорт. На наступний день, коли прийшла наша четверта подруга, вона сказала, що їй вже сказали, що бланків знову ж таки немає. І що чекайте і передзвоніть нам через ще 2 тижні. Тобто це виходить, що вона вже чекає 2 місяці свої права. Речниця сервісного центру МВС на Закарпатті Віра Кельба каже, бланки у них є. Наразі в Ужгородському центрі майже 240 бланків. Однак спочатку їх видають тим, хто був у черзі. Тим громадянам, котрі раніше не завершили послуги за отриманими талонами. Дійсно, ситуація така є, що надходить менше, ніж було раніше, але вони періодично надходять і ми потихеньку стараємося надавати адміністративні послуги громадянам. Можливо, деякі послуги надаються трішки за більший час, ніж раніше. Очікуємо, звісно, що найближчим часом ця ситуація буде вже йти на краще. Така ситуація з бланками, каже, близько місяця. Ми телефонували до поліграфічного комбінату «Україна», де їх друкують, дізнатися причину. У приймальній директора сказали надіслати інформаційний запит. Кореспонденти Суспільного відправили його. Відповідь за законом чекаємо впродовж 5 робочих днів. За словами Віри Кельби, за наявності бланків послуги в сервісних центрах МВС можна отримати впродовж дня. Андріана Курта, Руслана Гостюк, Віктор Пойда та Іван Шимко. Новини на Суспільному.